Мої найщиріші вітання всім любителям спорту Сумщини. Прізвище кращого атлета нашої області лютого місяця. Медалі наших біатлоністів на чемпіонаті Європи в Раубичах і сумоїстів на чемпіонаті України в Луцьку. Матчі баскетболістів СумДУ в чемпіонаті України з баскетболу 3-3 і волейболістів ШВСМ СумДУ у рамках п'ятого туру першості України серед команд вищої ліги. Події на футзальних майданчиках за участі команд Сумщини і, зокрема, підсумки другого за ліком чемпіонату області з футзалу. От про що і, звичайно ж, не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного правління молоді спорту. Здається, рекордсмен Сумщини і тепер вже дворазовий зимовий чемпіон України зі штовхання ядра сумчанин Ігор Мусієнко зробив геть усе можливе, аби вдруге поспіль після січня стати кращим атлетом Сумщини у лютому Олімпійського 2020 року. На чемпіонаті України він утретє за зимовий сезон покращив особистий рекорд, штовхнувши ядро на 20 метрів рівно. Можна було б визначитися з кращою спортсменкою Сумщини серед наших хокеїсток, які у Газі утретє за останні 10 років стали призерками розіграшу Кубка європейських чемпіонок з індер-хокею. Це могла бути капітан сумчанки Євгенія Мороз, для якої ця бронза – третя медаль після срібла 2009 і бронзи 2015 років. Або ж Ольга Гончаренко, яка з 8 забитими м'ячами і хет-триком у бронзовому фіналі стала кращим бомбардиром турніру. Але все визначила жіноча естафета на чемпіонаті світу з біатлону в італійському Антхольці Антерсельві. На третьому етапі за українок бігла олімпійська чемпіонка Сочі сумчанка Віта Семеренко, прийнявши естафету від якої Олена Підгрушна створила справжнє диво, піднявши нашу команду на друге місце після заключної стрільби і лише на самісінькому фініші, поступившись 10 секундами німкені Деніс Херман, фінішувавши третьою. Тож саме Віта Семеренко, яка, до речі, на тому ж чемпіонаті світу зупинилася за крок від чільної десятки у спринті, стає лауреатом лютого у рейтингу кращих спортсменів Сумщини з олімпійських видів спорту, з чим я щиро вітаю нашу уславлену біатлоністку. Інша наша зірка біатлону – срібна призерка Олімпіади в Нагано Олена Петрова, яка очолює обласне відділення НОК України разом зі ще 6 титулованими олімпійцями, поповнила список членів Олімпійської академії України. Нагадаю, що ця організація була створена у 2007 році з ініціативи легендарного Сергія Бубки, і головною метою Олімпійської академії України була, є і буде популяризація олімпійського руху та поширення олімпійських ідеалів. Саме члени Олімпійської академії України стають ініціатором проведення численних благодійних і просвітницьких акцій під прапором «П'ятий килець». Саме Олена Петрова готує чергову церемонію вшанування кращих атлетів і тренерів нашої області за підсумками 2019 року, яка має відбутися 3 квітня і під час якої, до речі, будуть нагороджені і кращі атлети нашої області 3 перших місяців 2020 року. Тим часом у Раубичах завершився чемпіонат Європи з біатлону, який терміново через відсутність снігу в естонському Отепяе перенесли до Білорусі, і у наших земляків є кілька нагород різного гатунку. Так, уродженка обласного центру Анастасія Міркушина разом з випускником Інституту фізкультури педуніверситету, теж нашим земляком Русланом Ткаленком, стала 3-ю одиночній змішаній естафеті. А Валентина Семеренко у складі класичної змішаної естафети разом з Юлією Джимою, Артемом Примою і Дмитром Підручним святкувала перемогу, посівши, до речі, 4 місце у суперспринті і показавши 7 результат у спринті класичному. У заключному виді програми Чемпіонату Європи гонці переслідування Міркушина, схибивши у стрільбі двічі, показала 5 результат. Валентина Семеренко фінішувала 9-ю, припустившись 3 промахів. Чимало нагород різного гатунку здобули наші сумоїсти на чемпіонаті України серед молоді і дорослих в Луцьку. Перемогами відзначилися Дмитро Котов у категорії 92 кг серед молоді віком до 21 року, Вадим Пономаренко 70 кг серед молоді до 23 років. Тойлі Яржанов у цій же вазі серед дорослих став чемпіоном, а Микола Солодовников виграв медаль вищого гатунку у категорії 77 кг. Крім того, у наших сумоїстів –
в усіх трьох вікових групах 5 срібних і 11 бронзових нагород. Додам, що Дмитро Котов і Тойлія Жанов вперше виконали майстерський норматив, а чемпіони і срібні призери національного чемпіонату з боротьби сумо у квітні представлятимуть Україну на чемпіонаті Європи в Баку. Турнір дзюдоїстів серії Grand Slam відбувся у німецькому Дюссельдорфі. У категорії 73 кілограми на татамі серед рекордної кількості претендентів на перемогу 78 учасників змагався студент Сумдиу Артем Хомула. Вигравши перші три сутички, він у четвертій, на жаль, у боротьбі поступився майбутньому срібному призеру корейцю Ан Чхан Ріму. Провівши дві сутички у категорії 78 кілограмів, глядачкою стала аспірантка Сумдио Анастасія Турчин. На трибуни після стартових сутичок одразу ж пересіли студент Сумдио киянин Богдан Ядов, вага 66 кілограмів, і випускниця Глухівського національного педуніверситету запоріжанка Марія Скора, яка змагалася у категорії 57 кілограмів. Фінальний етап чемпіонату студентської волейбольної ліги серед жіночих команд відбувся в Києві. Дівчата Сумського державного університету у трьох партіях поступилися команді Житомирського державного університету, за який грають волейболістки клубу Суперліги Полісся ЖДУ, яка, до речі, і виграла чемпіонські нагороди. А от у боротьбі за срібло студентського чемпіонату України сумчанки зустрічалися зі студентками Національного університету фізичного виховання і спорту України і у п'яти виснажливих сетах дотиснули столичну команду 3-2, виборовши срібні медалі. Матчі п'ятого туру першості України з волейболу серед команд вищої ліги гравці ШВСМ «Сумдио» останніх лютневих днів зіграли в Одесі. Її суперниками були місцевий політехнік, ужгородський «Спартак» і івано-франківський «Прибелів». Одеситам команда Володимира Бабкова поступилася в суху, набравши у трьох сетах відповідно 11, 21 і 12 очок. Аутсайдера вищого волейбольного дивізіону України «Спартака» сумчани перемогли у чотирьох сетах. Перший виграли на 17 очок, у другому ужгородці дорахували до 19, а от у третьому мікроматчі зупинили сумчан на межі тайбрейку 25-23. І лише у четвертому мікроматчі ШВСМ «Сумдиу» дотиснув непоступливих спартаківців, хоча ті доклали максимум зусиль, аби загострити інтригу 25-22. Завершувала одеський тур першого березневого дня зустріч з лідером вищої ліги. Як і третій на сьогоднішній день команді вищого дивізіону Одеському політехніку, сумчани поступилися у трьох сетах, але рахунок програних прибилів у партії свідчить, що команда чинила лідеру гідний спротив – 22-25, 20-25 і 19-25. Після п'яти турів у ШВСМ «Сумдиу» 12 очок, набраних у 9 зустрічах, і це 9-те місце в турнірній таблиці вищої ліги. Матчі шостого туру сумчани зіграють 14-15 березня у Хотині Чернівецької області, де їхніми суперниками будуть Луцький «Олюртранс» і Хотинські «Козаки». Матчі третього туру чемпіонату України з баскетболу 3-3 відбулися в Києві. Чоловіча команда «Сумдиу» зазнала поразки від миколаївського «Ніко Баскета» 15-21 і виграла 18-12 у одеської «Біпи». У чвертьфіналі політехніки переграли суперників з Івано-Франківська 21-16, а у напівфіналі поступилися Одесі 17-21. Тим не менш, за кількістю набраних очок баскетболісти «Сумдиу» випередили своїх кривдників у другому турі білоруського «The Green Team», тож у четвертому турі національного чемпіонату 3-3 сумчани гратимуть без кваліфікаційних матчів. Матчі 14-го туру першості України у вищій лізі баскетболісти «Сумдиу» грали на виїзді проти свого сусіда знизу по сходинках турнірної таблиці групи 1 Харківського політехніка. Господарі доклали максимум зусиль, аби приголомшити сумчан вже у стартовій 10-й хвилинці, і це їм вдалося – 23-14. Власне, як вдалося команді Ярослава Ковальова не лише надолужити втрачене, а й піти на перерву з 6 очками переваги у рахунку 43-37. У третій чверті сумчани продовжили було збільшувати свою перевагу, яка сягнула 11 очок, втім швидко втратили здобуте і у середині заключного періоду рахунок вже був рівним. Але у кінцівці Ігор Стародуб знищив суперників з першої української столиці 3-3 очковими і підсумковий рахунок за політехніками сумськими – 85-82. У згаданого Стародуба 26 очок до командної скарбнички, 6 передач і 5 перехоплень. Ілля Кабацюра відзначився 21 очком і 11 підбираннями, 12 очок і 7 передач у активі Григорія Алтухова.
Як і напередодні, на початку повторного недільного матчу політехнік дав зрозуміти своїм сумським колегам, що налаштований на реванш 26-11. А от гості не змогли відповісти влучністю у атаках, принаймні і у другій десятихвилинці, яку програли 11-19. Після перерви сумчани мали незначну перевагу, вигравши третю чверть 21-18 і заключний ігровий відрізок 13-12. Але для підсумкового успіху цього виявилося замало – 75-56 на користь харків'ян. 12 очок у Ігоря Юркевичуса, 11 у Григорія Алтухова, по 9 очок принесли команді Антон Решетило і Ігор Стародуб. Тож суперники після звітних матчів зберегли свій статус-кво. Сумдеус 40 очками замикає трійку лідерів, відстаючи на 5 очок від Криворізького Прометея 2 і на 3 очки від Миколаївського Ніко Баскета. 14-15 березня Ярослав Ковальов і компанія на виїзді суперничатимуть з Дніпром 2-2 з Дюшор номер 5, який на 5-й позиції турнірної таблиці групи 1 вищої ліги з 31 очком і маючи 2 матчі у запасі у порівнянні з сумчанами. Тим часом гандболісти RGM Group Сумдеу у 2 матчах 7-го туру першості України серед команд вищої ліги приймали свого сусіда згори по сходинках турнірної таблиці броварського БВУФК «Будівельника», з яким у першому колі першості на виїзді обмінялися перемогами 26-21 і 24-29. Перший матч на домашньому паркеті політехніки виграли з перевагою 11 м'ячів 25-14 і, здавалося, наступного дня господарі святкуватимуть другу домашню перемогу. Але броварчани доклали зусиль, аби переконати своїх суперників у протилежному, вигравши матч 27-23. Тож команди зберегли свій турнірний статус-кво, сумчани на 5-му місці з 8 очками, здобутими у 14 поєдинках. Футзальна команда «Футцентр Сумдеу», намагаючись дотягтися до омріяної 6-ї позиції турнірної таблиці української екстраліги після регулярного чемпіонату, останнього лютневого дня в матчі 17-го туру здобула неймовірно важку, але вкрай необхідну для цього виїзну перемогу над хмельницьким «Соколом» з рахунком 5-4. У складі команди Івана Скицька відзначилися Віталій Катеринін, Роман Зеленський, Євген Мороз, Андрій Бордюх і Юліан Горбатий. На 40-й хвилині Дмитро Ігумнов пробивав дабл-пенальті за 6-й фол хмельничан, але лише пробивав. Тож з 11 очками після 15 матчів футцентр Сумдеу 7-й і вирішальний крок має зробити у заключному домашньому турі, зустрічаючись з львівською енергією, яка випереджає сумчан на 3 очки. Роменський рятувальник у виїзному матчі 11-го туру першості України з футзалу серед команд першої ліги здобув вкрай важливу валідольну перемогу над дублем Херсонського «Продексіма» з рахунком 6-5. Господарі підсилили склад дубля 3 гравцями основи «Продексіма», втім, завдяки голам Володимира Чухненка, Валерія Гайвана, Дмитра Баранника і хет-трику Олександра Колесника роменчани святкують перемогу, яка виводить їх на 3-ю позицію турнірної таблиці з 13 очками після 8 матчів. Зіграні заключні матчі групового етапу першості України з футзалу у другій лізі. В сумській групі 6 технології, обмінявшись 3 голами з Лекс ВСК «Сумбуд», у основний час матчу результативніше виконала серію пенальті 2-1. У зустрічі «Тріумф Сігма» «Агросфіт Фудцентр Сумдеу-2» рахунок 0-5, а це означає, що переможцем у групі з 14 очками став саме «Агросфіт Фудцентр Сумдеу-2» на 4 очки, випередивши технологію. І вже 2 березня в Українському домі футболу відбулося жеребкування пар учасників матчів 1/8 фіналу першості України у другій лізі. Суперником «Агросвіта» Фудцентра «Сумдеу-2» стала Кременчуцька «Геологія», а у ще одній парі відбудеться дербі земляків «Технологія» проти «Сумихімпрома» СДПУ. До 8 березня мають відбутися перші матчі на цій стадії першості. Повторні поєдинки команди зіграють з 9 по 15 березня. Футзалісти Сумдеу провели проти команди Харківського національного університету імені Каразіна, віце-чемпіона Європи і віце-чемпіона України серед студентів, заключний матч групового етапу чемпіонату України серед студентських команд. Грали підопічні Сергія Пасоцького резервістами, оскільки основа команди була задіяна у матчі футцентра Сумдеу проти Хмельницького «Сокола», а тому рахунок 7-0 на користь харків'ян не слід сприймати як реальну нищівну поразку.
Після 6 турів політехніки з 12 очками на чолі турнірної таблиці конференції «Схід» на 2 очки, випереджаючи харків'ян, у яких матч у запасі. Замикає ж чільну трійку команда «Сумдепу» імені Макаренка з тими ж 10 очками після 5 матчів, що і футзалісти Харківського національного університету. Визначилися пари учасників напівфінальних матчів розіграшу Кубка асоціації футзалу Сумщини. «Сумихімпром» СДПУ чекає на свого суперника, переможця чвертьфінального матчу між «Лекс ВСК Сумбуд» і «Динамо», а от «Спартаку» не позаздриш. Його суперником на шляху до фіналу став «Роменський рятувальник». У зв'язку з проведенням минулого вікенду другого за ліком чемпіонату Сумщини з футзалу у 4 лігах зимового чемпіонату міста під егідою АФС відбулися лише кілька матчів. Втім, результати цих поєдинків певним чином вплинули на конфігурацію турнірних таблиць. «Сумихімпром» СДПУ не залишив бодай найменшого шансу на порятунок для Комсервіса, вигравши у тюріної компанії 9-2. Ця перемога підняла підопічних заслужених тренерів України Володимира Гладова і Ігоря Кравченка на третій рядок турнірної таблиці, відштовхнувши зіркових перців за межі чільної трійки. Чи надовго – покаже час. У вищій лізі відбулося 2 матчі. «Сумиобленерго» зіграв перший поєдинок у рамках плей-офф, у якому з рахунком 4-3 скридив «Спартака» і з 13 очками очолив турнірну таблицю. Судячи з порожнього протоколу зустрічі «Динамо Інтернешнл» на офіційному сайті Асоціації футзалу Сумщини, там традиційна неявка останніх і технічна перемога силовиків, яка впритул наблизила динамівців до «Спартака», який у плей-офф зазнав 2 поразок. Перемога «Сервіс Люкс» над «Форд» за рахунком 2-0 вивела перевізників в лідери першої ліги. Наблизитися до них впритул має шанс автомобіліст, якщо, звичайно, закриє 14-й тур перемогою над «Явором». А у наступному 15-му турі відбудеться цікаве протистояння між колегами з автомобільного цеху. І якщо у матчі «Сервіс Люкс» автомобіліст буде зафіксована нічия, що цілком можливо, то шанс очолити турнірну таблицю з'явиться у «Оріона», який у цьому турі суперничатиме з лідером. І нарешті ліга друга, але аж ніяк не другорядна. Стосунки цими днями у рамках 14-го туру з'ясували аутсайдери «Арсенал» і сучасник «Лібра». Останній був битий канонірами 8-1 і останнім у турнірній таблиці, власне, і лишився. У передостанньому 15-му турі жереб звів «Олімпіка Меліос» і «Ярославну», а «Тріумф Сігма» перевірятиме на міцність одноосібного аутсайдера. У заключному ж турі пара лідерів зустрінеться у очному протистоянні. Ну а тепер, власне, про те, що стало причиною паузи в календарних матчах зимового чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини. Минулого вікенду відбувся другий за ліком чемпіонат області з футзалу, і на відміну від дебютного, який виграв, нагадаю, «ЛС Груп», він виявився значно масштабнішим і набагато цікавішим. 12 команд визначали кращих у 4 групах, потім чвертьфінали, напівфінальні матчі і розіграш комплекту нагород у вищій і першій лігах. Відзначу, що на футзальній периферії знайшлося чимало команд, рівень майстерності яких приємно здивував. Так, наприклад, «Десна» з Очкіного Середонобузького району у групі принизила «Лекс ВСК Сумбуд» 7-4, а «Глухівський Велетень» відібрав очки у технології, з якою обмінявся голами. Тож, фінал обласного чемпіонату у першій лізі. До нього крізь низку виснажливих зустрічей пробилися «Агросвіт» з білопільською пропискою і нацгвардійці Шосткінської військової частини 3022. Останні, до речі, лишилися третіми у групі після Недигайлова і того ж «Агросвіта», але у напівфіналі засмутили 2-0 «Ярославну». Білопільчани ж з рахунком 3-0 скривдили недригайлівського «Карлсберг Груп». Нацгвардія повела у рахунку на 4-й хвилині після автоголу Ярослава Калашника, а вже на 7-й хвилині Сергій Літній зрівнює шанси на підсумковий успіх. Вже згаданий Калашник певною мірою реабілітувався за прикру помилку, вивівши білопільчан в лідери на 11-й хвилині після розіграшу «Стандарту», а на 13-й Сергій Ткаченко збільшує перевагу «Агросвіта» до 2 м'ячів. Вже на початку 2-ї 15-ї хвилинки
Саме стільки тривав один тайм за регламентом обласного чемпіонату, Ткаченко оформив дубль, завершивши стрімку контратаку своєї команди і своєрідний квест для захисників шосткінців. Нацгвардійцю Олександру Юрченку на 21-й вдалося, бодай, трішечки загострити інтригу, пробивши кіпера білопільчан, але це було все, що вдалося шосткінцям у цьому матчі. Завершився він дублем Олександра Кукси, який той оформив на 23-й і 30-й хвилинах фінальної зустрічі, практично під сирену встановивши остаточний рахунок у матчі. 6-2 на користь Агросвіта, який невисоке місце в чемпіонаті обласного центру під егідою Асоціації футзалу Сумщини компенсував срібними нагородами обласного зимового чемпіонату. Що ж до вищої ліги, то у фінальному матчі цього дивізіону зустрілися «Технологія» і «Десна». Остання крокувала до вирішального матчу доволі впевнено, вигравши груповий турнір з двома перемогами, а у напівфіналі засмутивши Недригайлова 5-0. Команда ж Михайла Жогла і Євгена Петракова, який цього разу теж був на своєрідному тренерському містку, хоч і не так результативно, втім не менш впевнено на шляху до фінального матчу переграла «Комсервіса» 2-0. Рахунок у матчі на другій хвилині відкрив Станіслав Смоляк, і практично до перерви команди не могли вдруге хитнути шальки Терезів. Лише під сирену Максим Завгородній невідпорним ударом зі штрафного запалив другу одиницю на табло, давши технологам зрозуміти, що тайм другий буде таким же напруженим, як і перший. Так, власне, і сталося. На 17-й хвилині Десна виходить в лідери, і гравцем, який приймав поздоровлення товаришів по команді, став Петро Маруняк, який у стрімкій контратаці пройшов захист технологів, поклав на паркет Олександра Костюченка і холоднокровно вразив незахищені ворота. Вирішальною у матчі стала 24-та хвилина. Спочатку Станіслав Смоляк оформив дубль, замкнувши простріл на дальню стійку воріт Десни, а кількома секундами пізніше Олександр Береговий виводить технологію не лише в лідери, а й приносить їй перемогу у фіналі обласного чемпіонату. 3-2 Десна капітулює, хоча мешканці Очкіного Серединобудського району можуть пишатися своїми срібними призерами. Всіх учасників другого за ліком обласного чемпіонату вітали з видовищною грою голова Асоціації футболу Сумської області Андрій Прохорович і начальник управління молоді і спорту Сумської обласної державної адміністрації Євген Походня. Кращим бомбардиром організатори визнали автора 12 забитих м'ячів Максима Завгороднього зі складу Десни, а технолог Максим Чеглов одержав приз кращого гравця другого за ліком обласного зимового футзального чемпіонату. Головний приз у технології, яка попри невдалий початок чемпіонату Сумщини, вкотре підтвердила рівень своєї майстерності. Тепер на порядку денному команди фінальна частина міського чемпіонату, у якому підопічні Михайла Жагла очолюють турнірну таблицю і мають реальні шанси на другий у цьому сезоні титул. Втім, це вже зовсім інша історія. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на початок березня 2020 року. Я нагадаю вам, що це і усі попередні випуски програми «Спорт-рев'ю», яка виходить у ефір за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись і на нашому сайті. Пам'ятаєте? atv.sumy.ua. Любіть спорт, займайтеся спортом, неодмінно цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих справах. Бувайте!